Обстріли кожен день. Історичний центр та житлові квартали наче мішені. Ворог буквально стирає з лиця землі стару забудову Харкова. Деякі будинки, яким понад 100 років, уже не повернути. Те, що ще підлягає ремонту, у місті намагаються бодай законсервувати, щоб дощі та сніг остаточно не знищили споруди. Як рятують пам'ятки у середмісті Харкова, розкаже Світлана Шикера. Цей вибух пролунав вранці 2 січня. Одна з ракет поцілила біля будинку в самісінькому центрі Харкова. Внаслідок того удару постраждали 52 людини. Найбільше пошкоджений будинок на проспекті Незалежності. Пам'ятка архітектури, зведена на початку 30-х років минулого століття, називався «Будинок табачників». Його ще звали «Будинком актора», бо в середині 40-х років тут жили актори театру Шевченка. Ось такий вигляд він мав майже 100 років тому. А так він виглядає тепер, після удару російської ракети. Будинок абсолютно порожній. Люди виїхали. Пан Олександр з дружиною несе пару сумок, те, що вціліло. Речі свої. Ну, нема нічого. Все втратили. Вон машина стоїть, он синя перев'язана. Бачите? Виселилися. У знайомих живемо. Чоловік перелічує, що в них залишилося. Холодильник вцілів. Пічка. Стиральна машина. Все. Люстри. У будинку пошкоджено дах, комунікації відключені, а з 1-го до 5-го поверху з'явилася широка тріщина. Аж надто небезпечна. Зовнішня стіна може обрушитися. Зараз наші проєктанти роблять своє заключення стосовно цієї тріщини, дадуть свої висновки, і після цього вже можна буде приступити до роботи. Поки архітектори працюють над проєктом відновлення, міські служби консервують будинок. Щоб його не залило водою, закривають дах спеціальною плівкою тентом. На даху робітники вже встановили нові дерев'яні стропила. Поспішають накрити перший під'їзд. Внаслідок влучання було поламані стропила та покриття, яке було на покрівлі. Встановили кров'яну систему та будуть накриватися тентом. Спеціальний тент, який збереже будівлю від руйнування. На сьогоднішній день зруйновано порядку 600 квадратів метрів покрівлі. Вибито близько 300 вікон та пошкоджені всі вхідні двері в першому під'їзді. Плівку та дерево закупили коштом міського бюджету. Оскільки обійдеться повне відновлення будинку, проєктанти ще підраховують. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».